У Австралії двох підлітків, які тонули в морі, врятували з допомогою дрона. Сталося це випадково. Розробники випробовували новий літальний апарат на узбережжі, коли один із відпочивальників помітив людей, які борсаються у воді. Безпілотник направили туди і скинули з нього спеціальну надувну капсулу, завдяки якій підліткам вдалося утриматися на воді та дістатися берега. За словами місцевої влади, це перший у світі порятунок людей за допомогою дрона.